Приїхала реношка Міган 1.5. В общем, стоїть якийсь стук моторові. Ну, звук дуже схожий на те, що клапана достають, але міточки перевіряв, все гаразд. Думав, може шпонку зрізала на розпредвалу. Все гаразд, це все розбирав, знімав. Зараз я заведу, послухайте. Димить, звісно, він ні в року. О, і що там таке? Буду розбиратися. Чуєте, так? Чуєте, який звук, да? Не... Взагалі не гарний. Причому, коли крутиш колінвалом вручну просто, ніде ніякого ні упорчика, ну нічого такого немає. Тобто поршень ніде не достає, виходить. А стучок є, з чого починати, поки думаю, чи з поддона, чи клапану кришку зняти. Ще поки не знаю точно. Але димяра, звісно, там теж ні в року, бачите, до синіва. Так, ладно, буду щось буду починати робити. Щось буду розбирати. Може зараз відкручу вверх клапану кришку, подивлюся, що там робиться під нею. Подоставав всі форсунки і перший, другий, третій циліндр перевірив вже, чи поршень не опускається. Ну, тобто, чи там по пальцю, чи по вкладишу цей люфт з'явився. І на четвертому циліндрі поршень провалюється. Ну, тобто, щось або з пальцем, або з вкладишем. Зараз якось так, що тільки вверху. Опа. Зараз немає. О, чули? Ну, якось не хоче зразу появлятися. От зараз нема. Зараз опустимо. О, бачили, да? Ще раз опускаємо поршень вниз. О, і дивимося за отверткою, тобто як вона опуститься. Пук. В общем, в четвертому циліндрі. Що саме? Ну, ще можна скинути поддон і подивитися, що саме там сталося. Зараз, певно, так і зроблю. Бо людині ж треба точно сказати перед розбором, що там робиться. Так, знімаю ще поддон. Ну що ж, зняв піддон. Не дуже удобно його тут знімати, бо отражайка не дає його нормально витягнути. Відкрутив маслоприйомник, щоб можна було його вийняти. І трохи припіднімав мотор, відпустив одну сторону подрамника, передню частину. Так, ну, не про це. Що ми маємо? Ми маємо бачите, да? Що ми маємо? Застуканий шатун. Зараз відкручу, подивимося, що там з вкладишами. І от наші вкладиші. Як бачите, розтовчений,
провернутий. Ось такий от овал. Також не в гарному стані. В общем, провернуло вкладиші. Геть. Тобто, що призвело до цього всього, ще треба подумати. Але причина стука знайдена. Можна, в принципі, ще глянути на третій, в якому стані. Певно, зараз так і зроблю. Так, а ось вкладиші третього шатуна. Ну, тобто вже протерся до меді. Ще він почав сипатися. Я думаю, що шейка то хороша. Шейки нічого нема. Я думаю, що вся проблема в тому, що потрібно було вчасно замінити вкладиші. І я думаю, що цього би не було би. А так, скоріш за все, вони вже прослабли. Їх почало крутити. Провертати, в смислі. Бо цей тож тако чуть-чуть був провернутий навіть все. Бачите? Риски є на вкладишові. Тобто вони вже просто прослабли. І тому ця вся біда і сталася. Так що міняйте вовремя вкладиші на К9К. І не буде таких проблем. Десь трошки видно дали гарі цій машині і воно в цей момент провернуло. Все. Всім пока, всім дякую за перегляд. Підписка, лайк, коментуємо. Стук знайдений.